партнер показу HyperX – геймерські аксесуари космічної якості. Минуло вже чимало часу з тих пір, коли ми востаннє воювали в небесах Strange Real на своїх екранах. Серія Ace Combat за 20-річну історію та більше 10 проєктів, розкиданих по різних сеттингах та платформах, мала свої злети та падіння. У Ace Combat 7 Skies Unknown Namco відкинула всі загравання із Call of Duty та модними трендами і повернула серію до її коріння – гру про любов до літаків та неба. Чи пішло це серії в цілому на користь – питання неоднозначне. Ключ до успіху серії Ace Combat – це сплав вивіреного аркадного ігроладу з військовою мелодрамою та елементами sci-fi. У центрі розповіді вже традиційний для серії антивоєнний сюжет, лейтмотивом якого є те, що у війні винні обидві сторони конфлікту. Але цього разу приправлений дрібкою шаленства а-ля MGS4. Війна в цьому світі безповоротно змінилась із появою дронів та загальним розвитком технологій. І цю тему будуть розвивати аж до кінця сюжетної кампанії. Найбільша проблема із історією полягає саме в персонажах та їх подачі, бо більшу частину інформації передають через радіопереговори в бою. Чесно кажучи, коли у тебе летить 10 ракет і ти крутиш мертві петлі, то зовсім перестаєш звертати увагу на щось, окрім власного виживання в бою. Через те, що переговори ведуться по радіо, часто перестаєш розуміти, хто і до кого звертається. Голоси стають надто схожими, і слідкувати за історією починаєш вже у записі власного бою. Після завершення польотного завдання, гра дає змогу подивитись реплей усієї місії з кінематографічною камерою, а також послухати всі діалоги, які відбуваються між соратниками під час цього дійства. Основна формула Ace Combat 7 залишається незмінною. Це адреналіновий аркадний екшен, в котрому гравцеві дають змогу керувати реально існуючими літаками. У бою вирішальну роль все ще грає ваша реакція та витримка. Вибухи не вщухають ні на секунду. Бортовий комп'ютер холодно інформує вас, що ви у чиємусь прицілі. І все це на тлі максимально серйозної та дещо наївної військової драми. І якщо усі частини правильно збираються разом, красиві літаки, напружений екшен, можна закластися, що така гра нікого не залишить байдужим. Вона дає вам декілька варіантів налаштувань керування, безліч ворогів та сотні ракет, щоб їх знищувати. У свої найкращі моменти гра змушує гравця зціпити зуби від напруження у шаленому догфайті, а в інші нагадує високотехнологічну Галага, особливо в місіях зі штурмом цілей на поверхні. Неможливо передати емоції від польоту на штурмовику А-10 та знищенням наземних цілей. Почуваєшся богом війни, не менше. Головною новинкою в геймплейній формулі гри є система погодних умов та оточення. Тепер вони відіграють важливу роль у бою. Хмари можуть сховати вас від противника та скинути його на ведення з вашої машини. Блискавки, грозові хмари, дощ, піщані бурі – усе це впливає на ігролад та неабияк додає розмаїття місіям. Основною стравою для гравця все ще залишається сюжетна кампанія. Вона традиційно різноманітна. Ми побуваємо в різних кліматичних та погодних зонах та виконаємо, напевне, всі можливі типи завдань, котрі тільки можуть мати бойові літаки. На нормальній складності вам, скоріше за все, доведеться перегравати місії по кілька разів, поки ви підберете правильну комбінацію літака та спецзброї, вивчите умови місії та вкладетесь у ліміт часу та очок, які треба набрати. Тут потрібно зрозуміти одну річ. Гра аркадна та передбачає, що гравець переграватиме місії по кілька разів, щоб покращити свій результат та набрати місцевої валюти. В грі між місіями присутній так званий Aircraft 3 – комплексне дерево з літаками, покращеннями до них та новою спецзброєю. Це меню стане вашим основним другом до кінця сюжетної кампанії щонайменше. Життєво важливо постійно купувати кращі літаки та зброю, щоб не мати проблем з проходженням. Повірте мені, ви не захочете воювати на Міг-21 з монстрами, які з'являються в другій половині гри.
Ace Combat виглядає чудово. Особливо високо в небі, коли літак оточують красиві хмари, а сонце над небокраєм освітлює гори, пустелі та плато. Однак, коли бій змушує вас спуститися до землі, а це трапляється часто, то у вічі впадають відверто страшненькі текстури землі та наземної техніки. Це, щоправда, жодним чином не стосується літаків. Вони виконані просто розкішно. Моделі, поведінка у повітрі, реакція на погодні умови, деталізовані та унікальні кабіни для кожної машини виконані майстерно і придертися зі всім бажанням немає до чого. Фанати серії одностайно погоджуються, що найкращими іграми у серії були четверта, п'ята та Zero з PlayStation 2. Проблема полягала в тому, що Project Aces вже довели існуючу формулу майже до ідеалу і відверто не знали, що робити далі. Ace Combat 7 Skies Unknown намагається повернути серію до часів PS2 і відчувається саме такою, зі всіма плюсами та мінусами. Через відверту нішеву природу сьома частина все ще залишається грою для своїх. Традиційно для серії сюжетна лінія грає другу скрипку для його величності і гроладу. Щонайменше, тепер ви знаєте, чого варта Ace Combat 7. Тицяйте вподобайку і про підписку не забувайте! Що це за імена на екрані? Користувачі, які оформили підписку на наш Patreon. За це їм окрема подяка. До зустрічі!